Такими військових не завжди можна побачити. Бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади підірвали мережу і самі стали відомими, і пісню української співачки зробили трендом. Військові записали емоційний тік-ток під композицію «Під Вінницьким дощем». Їхнє відео зібрало тисячі лайків та мільйони переглядів. Послухаємо. Цілувалися під Вінницьким дощем. Тобі було 17, а мені не було ще. Дощ пройшов і сонце стало. Сейчас Захар, зараз буде навалювати, пацани, давай! Ми цілувалися під Вінницьким дощем. Тобі було 17, а мені не було ще. Дощ пройшов і сонце стало. Цей тренд підхопили інші військові, почали ділитися під цю пісню своїми історіями кохання, першого кохання. І зараз з нами на прямому зв'язку авторка і виконавиця пісні Дарина Красновецька, співачка. Вітаємо вас. Вітаємо. Є на фронті місце і позитивним емоціям. Є і вихід цим емоціям. І як ви дізналися про те, що... Взагалом ми про вас мало знаємо, якщо чесно, і до цього відео не знали про існування такої співачки. Розкажіть про себе взагалі, і як ви дізналися про те, що стали в трендах Тік-Току? Дізналася про це з Тік-Току, я побачила відео наших військових, і дійсно для мене це був шок. Я побачила, наскільки це відео буквально підірвало усі соцмережі, я бачила його всюди. І потім наші мужні військові, вони підхопили цю пісню і створили, можна сказати, цілий Тік-Ток-тренд. Тобто я бачила не десятки, а буквально сотні відео наших героїв під свою пісню. А ви коли записували цю композицію ще до початку повномасштабного вторгнення, чи вже от зараз? Вже після початку повномасштабного вторгнення я написала цю пісню, і, звісно, моя ціль як музиканта – створювати такі пісні, які у наш такий важкий час будуть піднімати наш дух і піднімати наш настрій. А ви сама з Вінниці? Чому під Вінницьким дощем? Про що пісня? Так, я вінничанка, і коли я разом з Михайлом Клименком ми писали цю пісню, спочатку просто виникла фраза «цілувалися під Вінницьким дощем», а потім я кажу «я з Вінниці» і було б круто написати «ми цілувалися під Вінницьким дощем». І ось від цієї фрази, можна сказати, створилась уся пісня. А ця пісня, цей слоган, він побудований на реальних подіях, чи це вигадка? На реальних подіях ця пісня, вона написана по історії кохання моїх батьків. І зараз ми можемо долучити до прямого ефіру учасника цього відео, сержанта 80-ї окремої штурмової бригади ЗСУ Бен з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас. Просто з-під Бахмута. Бен долучається до нас. Бен, ви теж цілувались під Вінницьким дощем десь? Бажаю всім міцного здоров'ячка. Під Вінницьким, на жаль, не приходилось, але цілувався під безліччю інших міст дощем. Розкажіть, будь ласка, у кого взагалі виникла ідея записати таке відео? І чи можна це назвати просто те, що ви дали вихід емоціям під час цього відео, під цю композицію? Однозначно так можна сказати. Це насправді було не заплановане відео. Ми просто з хлопцями полюбляємо перед якимось, скажімо так, це насправді було не перед самим бойовим виїздом, а перед бойовими злагодженнями. І перед такими всякими активнощами ми з хлопцями полюбляємо послухати музику. І я за декілька днів якраз до цього вперше почув цю пісню випадково в Тік-Тоці. Вона мені дуже сподобалася, я відразу завантажив на телефон. І ось як було на відео, ввімкнув просто в нашому автомобілі цю пісню. І зарядив хлопців, скажімо так, ентузіазмом, почав підспівати, і вони також зловили цей кураж і підключилися до мого натхнення, скажімо так. І ми бачили, як один боєць просто вимкнув камеру і почав знімати, тому ми побачили це вже в останній момент.
А чи Ось, тому чи дійсно такі емоції вони допомагають на передовій зняти напругу? Тому що ми ж навіть по картинці, де ви знаходитесь, ми ж розуміємо, що ви зовсім не під Вінницьким дощем з коханою людиною. Ви на передовій, ви на війні, ви ризикуєте своїм життям. Ось ці емоції, позитивні такі спалахи, вони дійсно допомагають знімати напругу? Там певно? дощ куль відбувається. Однозначно так, це особисто моя думка, тому що в нас накопичується багато різних емоцій, і негативних, і позитивних, і їх потрібно якось вивільняти. І ось музика, в моєму випадку, це одне з перших, яким чином можна цю енергію і емоції вивільнити. Даріша, ви вперше побачили ось так в прямому ефірі Бена? І, може, плануєте вже дует або виступ десь разом? Так, я безмежно щаслива побачити хоча б по зумі його, і буду шалено щаслива зустрітися і в реальності, і поспівати разом, і записати відео разом. А чи уявляли ви, що станете такою фронтовою співачкою, і ваша пісня «Під Вінницьким дощем» стане фронтовою піснею? Насправді я ніколи б собі не могла цього уявити, але для мене величезна честь, що наші захисники і наші герої у такий важкий час, вони є моїми найголовнішими поціновувачами. І найголовніше, що я хочу сказати, що саме завдяки цим мужнім, крутезним хлопцям пісня «Під Вінницьким дощем» і отримала свою шалену популярність. Так, це було так по-справжньому, так емоційно, що ви і нас зарядили. Не лише самі там перезавантажились трошки емоційно, але і нас заряджаєте. Ну, Даріша, хочеться наживо почути кілька рядків, правильно, та, Жень? Хочемо 100%, почути. да. Так, давайте з приспіву тоді. Можна дуетом Ми навіть. цілувалися під Вінницьким дощем, тобі було 17, дощ пройшов, і сонце встало, але для нас з тобою нічого не міняло. Ну все. Ми вже бажаємо майже, зустрітись вам. Бажаємо зустрітись і реалізувати, може, якийсь проєкт разом. Приходьте до нас в студію, заспівайте разом на всю країну. Це буде чудова презентація цього проєкту. обов'язково. Бен, дякуємо, що долучилися з такого місця, там, де відбуваються зараз пекельні бої, і знайшли час долучитися і розповісти Дякую про вам, друзі, емоційне за перезавантаження включення. військових. Бережіть себе, Бене, і своїх бійців. І вам дякуємо. І вам дякуємо. Слава Україні! Україна обов'язково переможе. Героям слава! Героям слава! Дякуємо усім Обов'язково. захисникам і захисницям.